5 мільйонів гривень за нехитрий фокус із сирим яйцем. Саме таку суму виклала жінка з Вінниці незнайомці, яка пообіцяла зняти з неї прокляття. Але найнесподіваніше в цій історії те, що псевдоворожку затримали і зараз судять. Хоча покарати аферистів, віщунів, екстрасенсів і так званих цілителів, які видурюють гроші, дуже складно. Чому ж люди так легко ведуться на хитрощі шахраїв? Щоб зрозуміти це, моя колега Фаруза Бегматова сама вжилася в роль екстрасенса, а ще науково розвіяла чари. Це вінницька ворожка. Її судять за те, що ошукала жінку на 5 мільйонів гривень. Сама жертва погодилася говорити на умовах анонімності. Розповідає, того дня на вулиці до неї підійшла незнайомка і спитала, де пошта. Я жінці говорю, якщо ви хочете, я вас проведу. Що було далі і як аферистка обдурила незнайомку, про це трохи згодом. А поки, щоб розібратися в схемах шахрайського ворожіння, ми відкриваємо власний кабінет магії. Добре, зараз подивимося, що вам кажуть карти. Слоган «Не буває негарних жінок, бувають неякісні привороти». А перед тим прокачуємо себе у конкурентів. З допомогою чорної магії можна зробити все. І розсекречуємо їхні віщунські трюки. Сьогодні я вам докажу у нас в лабораторії, що все то, що показують ворожки, все це либо хімічні опити, либо просто ловкость рук. Ми взяли кілька прихованих камер і подалися до першої ліпшої ясновидиці з газети. За легендою, ми з напарником сім'я, та його одразу виставляють за двері. Погуляйте буквально 10 минут. Пізніше ми зрозуміли, чому. Всі питання, з якими ви прийшли. Напишіть весь на бумагі. Віщунка дає мені звичайну серветку, ручку і виходить. Я не стримую фантазії, вигадую все, імена і проблеми. Ясновидиця повертається і стає за спиною. Ви в ліву руку беріть, через голову передавайте мені. Я передаю їй серветку, ворожка повертається до столу і спалює папірець. Далі знову виходить з комірчини, а після повернення знає про мене вже все. Крістівська Каліна. Точніше, знає усі мої фантазії, які я написала на серветці. Адже її ворожка сховала в кишеню, коли була за моєю спиною, а спалила зовсім іншу. Усі трюки далі – психологічні маніпуляції. Класична тітка, взагалі, де ви її знайшли? Чувство є. Принцип авантюриста – проговорить какую-то фразу, которая должна понравиться присутствующим, чтобы вызвать доверие. У вас очень хорошее здоровье, но... Хотя между вами, я бы сказала, все как бы сложно. Шахрайка, яка у Вінниці ошукала жінку на 5 мільйонів, застосувала той самий прийом. Ко мне прильнула, так и говорит, что я вижу, что вы хороший человек, но у вас проблемы есть. Ми вирішили перевірити, чи справді ці нехитрі тактики дієві. Я розмістила оголошення в соцмережах під іменем ворожки Гульнари із Середньої Азії, яка дає тут чаклунську гастроль. Ви вагітні. Можливо, ви про це просто не знаєте ще. Так карти кажуть. Виходило, не завжди вдало, хоча ми заздалегідь знали про клієнтів майже все, бо перевірили їхні сторінки в соцмережах, з яких вони записувалися на прийом. Ще один пункт – це переведення відповідальності. Взагалі, над вашою парою, я би сказала, негативчиком на голову. К сожалению, это не от вас зависит, это зависит от вашего окружения. Она снимает ответственность с пары и тем самым забирает ее на себя. Вам нужно заплатить ей деньги, она это яйцами выкатает. Мої клієнти теж потрапляли на цей гачок і легко перекладали провину за свої біди на інших. Я бачу, є якась людина, яка негативно впливає на ваше життя. А наша ворожка із серветкою далі посилає нас у церкву. Що це? Це іміджеве присоєднення к чому-то великому. Гадалка і монастир. Потім, замість того, щоб відповідати на наші запитання, ставить свої. Ти працюєш? А ти не бачиш, працює він чи ні? Наводящі питання ми не замічаємо в якийсь момент. Ще одна ознака брехні – випадкові жести ворожок. Та що ж ти так нос трєш? Прикосновення к носу в той момент, коли ти намагаєшся повлияти на чоловіка, це однозначно враньо. А на сам кінець ще кілька класичних прийомів – обіцянка безмарного майбутнього. Беременність, можливо, буде. Чоловік не вважає фрази «возможно», якби. Він вважає фрази, які він хоче слышати. І кілька ритуальних завдань. Выйти на перекресток в 12 часов ночи с ножом. Мы понимаем, что что-то чуть-чуть пошло не так. Гадалка снимает с себя ответственность. Это уже мы виноваты. Ще один із перевірених століттями прийомів – пропозиція зняти пристрій. Тут би потрібно, звісно, почиститися.
Гениально. Вінницька ворожка пішла тим самим шляхом. Вона взяла в руки яйцо, щось там читала. І потім, коли роздавила яйцо, то я побачила, що всередині в яйце комочки. Та їх дуже легко зробити ласнорич. Я наливаю вам в стаканчик етиловий спирт. Вот. На вид это как вода. Вот возьмите белочек, пожалуйста, и выливайте сюда в спирт. А теперь палочкой перемешивайте. Белок сворачивается. Ще один поширений віщунський доказ – фокус із голкою, яка нібито чорніє в руці від пристріту. Игла обработана медным купоросом. Вот, иголочку кладем в руку, зажимаем хорошо. От температуры тела 36,6, ну, если температура чуть-чуть выше, должна пройти реакция. Людське навігластво і небажання брати відповідальність за своє життя – це основа віщунського бізнесу. За фокус із яйцем у Вінниці жінка віддала всі свої гроші і коштовності добровільно. А тому, зазвичай, притягнути псевдомагів до відповідальності вкрай важко. Ну, спокойся. Феруза Бегматова, Сергій Килимник, В'ячеслав Фролов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».